За минулу добу на Донбасі 4 рази порушили режим тиші. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Наших військових обстрілювали із гранатометів та кулеметів. Із передової щойно повернувся Руслан Сміщук. Передові позиції армійців під Авдіївкою. До супротивника тут настільки близько, що іноді можна почути, як бойовики перемовляються між собою. Періодично долунають звуки віддалених вибухів та поодиноких пострілів. Зараз тут відбувається ескалація бойових дій, розповідають армійці. Противник почав активізуватися, а атаки стараємося як-то більше укрити, тому що опасно в останнє час. На провокації не ведемося. Стараємося контролювати ситуацію. Обстрілюють армійців переважно з автоматів, важких кулеметів та підствольних гранатометів. Частіше в темну пору доби, але і вдень неспокійно. Стрілковим вороги прилітають. Ну, таким більш тяжелим, може бути ДШК і АГС. Міномети, якби сюди, ну, прилітають, ну, поки не часто. Зараз тут глибока осінь, а це вносить корективи у хід бойових дій. Видимість вкрай низька, іноді це допомагає. Наприклад, ефективність ворожих снайперів зараз мінімальна. Зазвичай тут краще перебігати, адже територія прострілюється, проте сьогодні стоїть дуже щільний, немов вата-туман, і можна ходити. Проте є й недоліки. Такий туман приховує ворога. За такої погоди військові вкрай пильні, адже диверсанти можуть спробувати підійти впритул. Активізувалися, пострілювали. І вчора були провокації, позавчора. Зараз туман і ночі. Сьогодні ночі теж туман був. Смотримо, наблюдаємо. Треба уділяти особливе увагу, особливо, коли туман, от це все діло. Це ж можуть підійти в будь-яке час, в будь-яке місце, так сказати. Треба смотрети, ще раз смотрети, поглядувати. А ще військові розповідають, у супротивника точно є танк чи танки, які вони ховають від спостерігачів ОБСЄ. Майже кожну ніч хлопці чують, коли у панцерника починає працювати двигун. Чутно, ну, ночі як заводиться, прогрівається, тобто бувають і передвіження. Але поки що танкову гармату бойовики не застосовують. При цьому активно будують нові укріплення. Хлопці впевнені, зійде туман і перед їхніми очима постануть кілька нових бліндажів. З Донеччини Руслан Сміщук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер».